Суддю із російським паспортом поновили на посаді. Які рекомендації отримав законопроєкт від Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки? Та чому Міноборони все ж не розриває контракт із компанією львівського бізнесмена Гринкевича? Я Аліна Клименко, і це дайджест новин несеться. Парламентарі рухаються до розгляду законопроєкту про мобілізацію вже у сесійній залі. Перше читання законопроєкту відбудеться завтра, 11 січня, заявив сьогодні Арахамія, голова фракції «Слуга народу». І сьогодні знову засідав Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вони мають надати власні рекомендації, які зміни необхідно внести до законопроєкту. Попередньо відомо, що норму про блокування банківських карток і рахунків людям, які ухиляються від мобілізації, із законопроєкту пропонують прибрати. Про це у коментарі Суспільному сказала членкиня комітету Безугла. До речі, проти цього пункту виступили і у Нацбанку, адже така норма за межами правового поля, вважає заступниця голови Національного банку Катерина Рожкова. Мовляв, будь-яка інформація щодо особи клієнта банку може інколи розкриватися, але переважно за рішенням суду. Хоч питання мобілізації ніяк не торкаються НБУ, але голова Національного банку раніше заявляв, братимуть участь в дискусії, адже мають власні аргументи з цього приводу. Так от, передбачається, що після першого читання законопроєкт відправлять на доопрацювання, враховуючи вже усі зауваження. І, звісно, буде розгляд у другому читанні. Екс-голову касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова поновили на посаді судді. Тепер йому ще мають виплатити заробітну плату за час вимушеного прогулу, а це з 5 жовтня 2022 року. Таке рішення сьогодні виніс Київський окружний адміністративний суд. Цю гучну історію ви мали б чути. У вересні 22-го року журналісти «Схем» виявили, що Богдан Львов має громадянство Російської Федерації. У розслідуванні наводили докази, зокрема, з баз даних, в тому числі публічних. Потім наявність російського громадянства підтвердили в СБУ. За даними слідства, Львов отримав громадянство у 1999 році у Москві. Тоді він вже працював суддею в Україні. А у 2012 році оновив паспорт після досягнення 45-річчя. Сам Богдан Львов наявність паспорта заперечує. Мене себе переконувати потреби немає. Я знаю, що я є виключно громадянин України. І в мене єдиний паспорт – паспорт громадянина України. Іншого паспорту в мене немає. Ще у жовтні 22-го року голова Верховного суду Всеволод Князєв, якого, до речі, викрили на хабарі приблизно в 3 мільйони доларів, відрахував голову касаційного господарського суду Богдана Львова зі штату Верховного суду на підставі листа, власне, СБУ про наявність у нього громадянства РФ. В цей час українці створили петицію про позбавлення судді Львова українського громадянства. Тоді вона набрала необхідні 25 тисяч голосів за рекордно швидкий термін. Що ж буде далі? Пояснили в фундації «Де Юре». Це аналітичний центр, він створений у 2016 році, щоб сприяти розвитку правовладдя та реформ у сфері правосуддя в Україні. Так от, аналітики центру кажуть, ця подія – чергова пляма на репутації Верховного суду. Наразі дієвого механізму перевірки кандидатів та суддів на громадянство іншої держави просто не існує. Не перевіряють громадянство і під час конкурсів на суддівські посади, кажуть аналітики, хоча вважають, що вже час вносити зміни до цих процесів. Раніше я розповідала про кейс із львівським бізнесменом Ігорем Гринкевичем, якого ДБР підозрюють в завданні збитків державі на понад мільярд гривень. У відомстві його називають одним з найбільших постачальників Міноборони України. Так от, цікава ситуація складається. Вчора заступник міністра оборони заявив, вони розривають усі договори, укладені з компаніями, які пов'язані із Гринкевичем. Це прозвучало під час прес-конференції. Ну, позиція та, що після публікації статті, те, що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено. Пізніше Половенко написав пост на власній сторінці у Фейсбуці. Там йдеться про те, що все ж один контракт буде діяти. Він наразі єдиний з компанією Гринкевича, і контракт діє з початку року до 1 квітня. Це угода на постачання харчування військовим у Миколаївській та Херсонській областях, а це зараз в пріоритеті.
комітеті, каже Половенко. Контракт уклали після тендеру, але до того, як дізналися про затримання Гринкевича, Половенко каже, зараз уся увага інспекторів прикута до цього контракту. Перевіряють, як компанія виграла тендер, сам контракт і моніторять якість надання послуг. Якщо будуть підстави розірвати цю угоду, пообіцяв, що в міністерстві зроблять це негайно. Нагадаю, Ігоря Гринкевича підозрюють у схемах із закупівлею одягу та білизни для ЗСУ, які завдали державі збитків на понад мільярд гривень. Гринкевича ще звинувачують у пропозиції півмільйона доларів хабаря одному із керівників головного слідчого управління ДБР. Його посадили під варту із правом внесення застави у майже 430 мільйонів гривень. Президент Зеленський знову у закордонних роз'їздах. Сьогодні він приїхав до Литви. Це був неоголошений візит. Там він зустрівся із президентом країни Науседою. В Литві Зеленський обговорював питання безпеки, інтеграції України до ЄС та НАТО, співпраці у галузі РЕБ і дронів та подальшої координації європейської підтримки. Лідери двох країн підписали угоди про двосторонню співпрацю, зокрема в оборонній промисловості. Під час прес-конференції президент Литви оголосив про новий пакет довгострокової військової допомоги Україні на суму 200 мільйонів євро. У січні ми отримаємо від Литви, зокрема, боєприпаси, генератори, системи детонації, а в лютому – бронетранспортери. Також Литва формує коаліцію з розмінування. Ми також повинні забезпечити безперервність підтримки з боку союзників і партнерів. Щоб допомогти Україні, вся оборонна промисловість Європи повинна працювати швидше. Після офіційної зустрічі Зеленський виступив перед литовцями на площі у Вільнюсі. Ми маємо робити все, що можемо робити у максимальній єдності, робити стільки, скільки потрібно, щоб досягти нашої мети. Не буде більше імперії. Слава вам! Слава Україні! А далі маршрут Зеленського буде проходити через Естонію та Латвію. Також очікується, що 15 січня Зеленський може відвідати столицю Швейцарії, а потім планує заїхати на Всесвітній економічний форум в Давосі. Там виступить особисто. Сам форум відбуватиметься з 15 по 19 січня. Наша знімальна група буде працювати у Давосі, тож очікуйте на ексклюзивні матеріали звідти і підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили.